ростом чисельності населення Проскурів був рекордсменом. Тому що, якщо ми порівняємо зростання населення міст Подільської губернії від 1861 року, а що тоді, до речі, відбулося? Скасування кріпацтва. До 1913-го, останній рік мирний перед війною, або ще що, 300-річчя так званої династії Романових. За цей час населення міст Подільської губернії зросло у 2-3 рази. За винятком двох міст. Це Вінниці, яка збільшилася у числі обивателів в 5 разів, і Проскурова, абсолютний рекордсмен, в 6 разів зріс у населенні. Ресторанів на той момент, до речі, сказати, якщо міряти ресторанами, не було ні одного на час Купріна. Ресторанів було щонайменше 9, не рахуючи там харчевини і так далі, тому подібне, от таких от інших закладів. Маса готелів і так далі, економічне життя, заводи, які розміщуються тут, Беріша, Ашкеназі, Соломона, Маранця, Цукровий і так далі, тому подібне. Чому так? Тому що залізниця, яку сюди провели у 1870 році, дала завдяки цим комунікаціям великий розвиток економіки. Тут почалася зернова торгівля, тут почалося великий такий економічний там рух коштів і так далі. Ну, до речі, рух коштів завжди це приманює людей, які хочуть любителі, так би мовити, красивого життя і так далі. От, і, до речі, є така версія, що навіть зять або, швидше, свояк імператора Миколи ІІ, герцог Петро Ольденбурзький, чоловік його сестри Ольги Олександрівни, коли та приїжджала шифинею 12-го Ахтирського полку до Межибожа, то саме до Проскурова він приїздив для того, щоб тут гарно пограти в карти. Тому що, як кажуть, страсть в його житті була одна, як кажуть, ну, шпільман, як у нас кажуть, ігроманка. Тільки всього. Але знову ж таки, дуже-дуже-дуже багато, як кажуть, коштів, людей і так далі. Тобто Проскурів ми бачимо вже не таким вже забитим містечком. І навіть готель «Континенталь», це той, який існує і досі, на першому поверсі якого знаходиться зараз музей-студія фотомистецтва, він побудований купцем Сінхою Вассерман у розрахунку на те, що скоро у Проскурові відкриється консульство Німеччини, а дійсно були перед Першою світовою війною такі плани для того, щоб сприяти цим торговим операціям, що відкриється це консульство, що тут буде багато іноземців і так далі, Проскурів піднімався, розвивався. Перша світова війна перекреслила усі ці плани. Власне кажучи, у 1914 році 28 червня у боснійському Сараєво студент 19-річний Гаврило Принцип вбиває ерцгерцога, тобто наслідника австро-угорського престолу Франца Фердінанда. І тоді там починається просто ціла лавина подій, яка міняє абсолютно життя всієї Європи, міняє життя нашого Проскурова.